Весь проспект шахтобудівельників тричі перетинається повноцінними перехрестями і один раз Т-подібним. На довжині трохи більше кілометра дорожньо-транспортні пригоди бувають нечасто. І практично завжди вони відбуваються на перетині проспекту з вулиці Майора Савельєва. Тут завжди досить великий потік транспорту і, за даними Покровського відділу поліції, в ДТП в цьому місті потрапляє більше місцевих автомобілістів, ніж приїжджих. Старший лейтенант не пов'язує статистику з містикою. У нього є чітке пояснення таких частих аварій. Люди невнимательно едут, игнорируют требования знаков, не останавливаются, не смотрят. Просто-напросто и все. Згодний з представником поліції заступник Покровського міського голови Валерій Аржавітін. Боротися з неуважністю водіїв він пропонує за допомогою лежачих поліцейських. Більш того, їх встановленням планують зайнятися вже на наступному тижні. Після останнього ДТП, коли загинули дві людини, було вирішено встановити тут 4 засоби зниження швидкості. Є надія, що це мінімізує кількість аварій. Тим більше, що позитивний досвід, коли лежачі поліцейські гідно виконують свою функцію, вже є. По улице Москаленко и Пушкина мы положили 2 лежачих полицейских. Вот второй месяц, слава богу, там ни одной аварии нет. Хотя в прошлом году по статистике было 4 аварии, из них были 2 пострадавших. Поэтому я думаю, что это самая как бы оптимальная мера для наших водителей, подчеркну. Что касается этого перекрестка, вот Майора Савельева, пересечения проспекта Шатостроителя, здесь то же самое, будут лежать 4 полицейских, 2 по Майора Савельева и 2 по проспекту Шахтостроителей. Ну, это как бы самая такая мера, которую сегодня необходимо применить. Если уже это не поможет, ну тогда извините, я уже не знаю, придется закрывать эту улицу. Ще цієї осені буде встановлено 24 лежачих поліцейських в різних частинах міста і один світлофор по вулиці Захисників України. Після таких заходів влада і поліція сподіваються, що кількість дорожньо-транспортних пригод по місту знизиться. Всього ж з початку року в Покровську та районі сталося 106 аварій, в яких загинуло 13 осіб.